Новорічні дива стартували. На Херсонщині відзначили День Святого Миколая. Зроби собі свято. У Херсоні відбувся конкурс виставка новорічних іграшок. Земельне питання довжиною 1,5 роки. Жителі села Сергіївка Новотроїцького району майже 2 роки очікують рішення суду. Вітаю, вівторок, 19 грудня. Головні теми цього дня дивіться вже за декілька секунд. Кожного року 19 грудня в усьому світі відзначають День Святого Миколая. А чи написали ви йому листа і що саме попросили цього року? Та й чи впевнені, що заслужили ці подарунки? Якщо так, то мали знайти під подушкою все, що хотіли. Якщо ж ні, то отримайте різочку. Про найцікавіші традиції, пов'язані із цим днем, дивіться прямо зараз. Той, хто на всякий час помагай, так співають у пісні. Як виявляється, це не просто рима у куплеті. У цих словах сам Миколай, який за своє життя став символом милосердя та жертовної любові. На відміну від більшості святих, яких впізнаємо за повір'ями чи легендами, Миколай був історичною постаттю. Ледь досягнувши повноліття, юнак втратив своїх маму й тата, а спадок, який вони йому залишили, згодом допоміг нужденним. Зокрема, вдівцеві, який жив поблизу нього, той мав єдину доньку, коханий якої був із багатої сім'ї. Зрозуміло, що родина хлопця й чути не хотіла про безприданницю, яка згодом прийде до них у дім. Тому Миколай подумав: у мене є золото, допоможу ним, тим, хто страждає. І в один з вечорів він непомітно поклав мішечок із монетами у вікно спальні майбутньої нареченої. Тоді містом ходили чутки, що закоханим начебто допоміг ангел. Під покровом Миколая потрапляють не лише дітлахи, які у ніч на 19 грудня терпляче чекають від святого дарунків. Угодник Бога ділиться своєю опікою також зі студентами-мандрівниками, водіями, торговцями та моряками. Звертатися до Миколая у молитвах можуть і ті, хто перебуває у скруті, а також заміжні жінки, які просять чудотворця про спокійне сімейне життя. У Херсоні в школі мистецтв номер 1 провели конкурс ялинкової іграшки «Зроби собі свято». Діти власноруч робили новорічні іграшки з шишок, лози, соломи та інших незвичайних матеріалів. Експонати конкурсу не лише прикрасили новорічну ялинку, а й були передані воїнам АТО та діткам із особливими потребами. Ідея конкурсу новорічних іграшок «Зроби собі свято» виникла в організаторів зовсім не випадково. Адже за українськими традиціями новорічну ялинку завжди прикрашали не лише яскравими прикрасами, а й горішками, цукерками і, найголовніше, саморобними іграшками. Чому виникла ідея такого конкурсу? Да, собственно, потому что очень хотелось бы сохранить традиции наших бабушек, наших прабабушек, передать их следующим поколениям. Дети – это, наверное, самое дорогое, что у нас есть. И все, что делается в школе искусств, делается именно для деток, их творчество, их фантазию. Без этого, ну, наверное, нельзя представить нашу жизнь в ее красочном спектре. Учасники заходу переконані, і хоча сьогодні можна купити новорічну прикрасу – на будь-який смак і колір. Проте це не порівняно із тим почуттям, коли іграшку робиш своїми руками. Я зробила 2 ёлочки. Я їх зробила із плотного картону, із пластикових бутилок і з мішковини. Вона зроблена із шишок, жалюзі, колосків. Моя робота зроблена із жестяної банки. Я спочатку брав верхушку, відрізав, потім розрізав на тонкі полоски і виворачував її і починав плести. Мой ангел називається жестяний ангел. Конкурс новорічної іграшки у школі мистецтв номер 1 розпочинався як звичайний шкільний захід. Виготовлені дитячими руками новорічні прикраси не лише прикрашали шкільну ялинку, а й брали участь у благодійних акціях, як подарунки захисникам і дітям із особливими потребами. Цей рік не став винятком. Дуже важко журірувати такі конкурси, тому що дитяче творчество – оно всегда хорошее и всегда очень много работ, которые достойны победы. Цього року у конкурсі взяло участь більше 50 дітей від 6 до 15 років. Переможницями стали Єлизавета Меркулова та Софія Бондаренко.
А ми продовжуємо наш випуск. Майже два роки рішення від суду очікують жителі селища Сергіївка Новотроїцького району. Ще у квітні 2016 року невідомі зі зброєю вчинили напад на працівників поля ПСП «Ужба». В результаті нападу семеро чоловіків, звичайних сільчан, опинилися із тяжкими травмами у лікарні. Яка ситуація у Сергіївці сьогодні та чи покарано винних – дивіться прямо зараз. Ще півтора роки тому Олексій Листовецький був активним чоловіком, мав стабільну роботу, міцне здоров'я, виховував разом із дружиною Катериною чотирьох неповнолітніх дітей. В родині Олексій був єдиний годувальник, тож аби заробити більше грошей своїй малечі, він влаштувався охоронцем поля ПСП «Ужба», що у селі Сергіївка Новотроїцького району. Дату 14 квітня 2016 року Олексій не може забути ось вже майже два роки. Тоді о 5 годині ранку озброєні люди в камуфляжах та балаклавах напали на нього та інших охоронців поля. Ну як би, ми сиділи всі на каналі, на мостику. На мостику сиділи, і виїхали, перша четверка, біла Японія зараз, газелька ззаді. Приїхали якраз мост, коли нас так проїхали, через мост переїхали і зразу різко стали. І все різко почалось, почали стріляти. І лично я удивляюсь його терпінню, і взагалі все село удивляється, кажуть. Ми думали, що він зап'є, він буде в нього депресія. Так, з самого першого дня роботи. І картошку вибирає, і на одній ногі медитує. Основною причиною нападу стала боротьба за 1000 гектарів пайових земель, які селяни Сергіївки минулої осені передали в оренду ПСП «Ужба». Вже декілька років в селі триває конфлікт між людьми і попереднім орендарем. У 2016 році, 14 апреля, пострадало 8 працівників ПСП «Ужба». На даний момент ніхто з обвиняємо не осужден, не привіконку воно відповідати. Всі ждуть рішення суда. Ще один постраждалий – місцевий фермер Сергій Ярещенко. Він також довгий час провів у лікарні. Теж, як і Олексій, після нападу має проблеми із здоров'ям. Туди постріляли, нас багато людей постріляло. Одному ногу відрізали чоловіку. Сторожу, не за що чоловік пострадав. Мінімум дві ноги прострілили. Ситуація навколо цієї земельної ділянки, де було здійснено розбійний напад, не вирішена і до цього часу. Окрім того, непокараний злочин привів до нових сутичок. Так вже у вересні цього року виник новий конфлікт. Організатори збройного нападу перевели активи ПСП «Ужба» у своє підприємство. Дуже йде цікаве розслідування, було затримано. Тоді, як ви пам'ятаєте, 12 осіб, які безпосередньо скоювали злочини, там декілька, там багато злочинів, і викрадення людини, і заволодіння транспортним засобом, ну дуже багато застосування зброї, тяжкі тілесні ушкодження. Саме цікаве, що чомусь слідчий роз'єднав справи в різні справи, виділив. І чомусь розслідував окремо стосовно замовників рубанців, а і окремо відносно кожного із виконавців. Сьогодні жителі Сергіївки продовжують вимагати арешту хоча б когось із нападників. У свою чергу керівництво ПСП «Ужба» продовжує відстоювати свої законні права. Не забуває тут і про Олексія. В чому наша допомога заключається? Оформлення всіх можливих документів сім'ї по отриманню матеріальної допомоги, так як сім'я є багатодітною, четверо діток, із них троє несовершеннолітніх, тобто оформлення соціальних там допомоги. Наразі справа знаходиться на розгляді у Нижньосіргоському районному суді. Тож і керівництво ПСП «Ужба», і Олексій зі своєю родиною чекають справедливого рішення суду. Та до інших тем випуску. Талановита молодь Таврійського краю продовжує доводити, що саме на Херсонщині найобдарованіші хлопці та дівчата. Яскраве тому підтвердження – учасники 4-го сезону телефестивалю «Таврійська зірка», який ось вже 5 років збирає на одній сцені найкращих вокалістів, хореографів та музикантів. Про нову зірку блакитного екрану дивіться прямо зараз. Вот тогда ты пожалеешь Кулакова, что мне ранее свой носить не доверяла, что за партой одной ты сидела не со мной и так много о себе воображала.
17-річний Микита Одарченко – талановитий не за віком. Хлопець вже 3 роки навчається вокалу у Херсонській школі мистецтв №1. За його плечима низка конкурсів та фестивалей, у яких він неодноразово ставав переможцем. Спробувати свої сили вирішив і у 4-му сезоні телефестивалю «Таврійська зірка». Адже мета юного співака – стати майбутньою зіркою блакитного екрану. Для участі у «Таврійській зірці» вибрав пісню про кохання, адже переконаний, саме це почуття найголовніше для кожної людини. Для фестиваля «Таврійська зірка» я приготовил песню, она называется «Вот тогда ты пожалеешь Кулакова». Эту песню я готовил больше года. Варто зазначити, що вихованці школи мистецтв №1 – одні із найактивніших учасників всіх 4 сезонів «Таврійської зірки». Вихованці школи ставали переможцями у номінаціях «Вокал», «Гра на музичних інструментах» та багато інших, а також ставали володарями гран-при 2-го та 3-го сезонів телефестивалю. Ученики моего класса принимают участие с 1-го сезона в этом телевизионном конкурсе. Мне очень интересно наблюдать их рост профессиональный. Мне очень интересно наблюдать, как развиваются дети в плане артистизма, в плане развития вообще ментального, в плане их кругозора. Вот в этом плане, значит, конкурс много дает детям моим. Викладач вокалу школи мистецтв №1 Лариса Руденко зазначає, її вихованці досить активно готуються до фестивалю та запису відеокліпів. Конкурсу хочеться пожелати дальнейших успехов, дальнейших звезд. І всім учасникам теж хочу пожелати здоров'я і больших творчих успіхів. Наразі на участь у 4-му сезоні телефестивалю «Таврійська зірка» надійшло вже більше 500 заявок від дітей зі всієї Херсонщини. Хлопці та дівчата черговий раз демонструють – таврійська земля багата на таланти. Якщо ви гарно співаєте або ж танцюєте, обов'язково заповнюйте заявки на участь у 4-му сезоні. Звертайтеся за телефоном 41-27-56. На Херсонщині відбулися останні в цьому році заняття підрозділів територіальної оборони області. На навчання Голопристанського РВК завітав і голова Херсонської обласної державної адміністрації. У навчаннях підрозділів тероборони взяли участь близько 350 чоловік з Горностаївського, Великолепетиського та Голопристанського районів. Були там і наші журналісти. На Херсонщині підбили підсумки річної програми територіальної оборони області. В цілому рік оцінили на відмінно, адже мета досягнута. Понад 5 тисяч жителів області взяли участь у цих навчаннях. Ми ставили собі план 5 тисяч бійців навчання і координація. На сьогодні у нас вже 5300. І зараз ми проводимо роботу, щоб у нас розмістилася ще одна бригада військова. Так от, її кількість 3700, а у нас 5300. Тобто ми майже, у нас майже самої тероборони, як 2 бригади військові. Оскільки командування ЗСУ, міністр оборони, начальник генерального штабу визнали роботу тероборони Херсонської області задовільною і такою, що має розвиватися далі, то наразі розглядається питання щодо створення загонів територіальної оборони бригад тероборони. Дуже доречно, тому що за останніми даними Росія накоплює військові формування в Криму. І нам тут необхідно мати відповідну боєздатність свою. В цьому році загони тероборони Херсонщини відзначили свою 1-ру річницю. На сьогодні вже проведено більше 50 навчальних занять усіх рот охорони і загонів оборони та 10-денні збори зі стрілецьким батальйоном. А далі переходимо до новин міжнародних. У Данії вшанували пам'ять Ганса Крістіана Андерсена. Рівно 150 років тому, у грудні 1867 року, письменник став почесним жителем свого міста. Того дня автор знаменитої «Русалочки» і гидкого каченяти спостерігав із балкона будівлі мерії факельну процесію на свою честь. Сьогодні на його місці данський кронпринц Фредерік. На згадку про знаменитого містянина він запалив інсталяцію під назвою «Поле світла». Це дуже захопливо і дуже пасує Данії цієї пори року. Захід об'єднує людей, тут своя атмосфера. Вона умиротворяє і дає змогу почуватися дуже комфортно. Інсталяція складається з майже 9000 лампочок. Коли його зробили почесним містянином Оденсе, Ганс Крістіан Андерсен мріяв, що всі вийдуть на вулиці з ліхтарями на його честь та його праці. Серед заходів святкування також 5-кілометровий забіг із ліхтариками і танцювальні
вечері та музичні виступи. Казки письменника досі читають у всьому світі. Я ніби потрапив у сон. Я живу у Лос-Анджелесі, але виріс на його казках. Тому бути тут, у його рідному місці, це щось чарівне. Мені дуже пощастило виступати на цьому святі. Ще й принц тут був. Я дуже щаслива опинитися тут. Я читала казки Андерсена 7-8 років і завжди мріяла побувати в його рідному місті. І ось моя мрія збулася. Інсталяція зі сяйними лампочками пробуде на цьому місці до 18 лютого. Тобто освітлюватиме Оденсе в найтемнішу пору року. Ми побачили вівторок, 19 грудня, наші журналісти. Я нагадую, випуск новин ви можете побачити на сайті телеканалу Твій Плюс. Всього вам найкращого. З Днем Святого Миколая! У середу 20 грудня у Херсоні хмарно. Температура повітря вночі -1, 0. В день 0, +1.